Нині в час інтернет-технологій з'явилось чимало банківських новинок, які молодь опановує за лічені хвилини. Бажають користуватись таким зручним і доступним сервісом і пенсіонери. Але не завжди знають, як це робити. Щоб навчити бажаючих у полтавській філії Приватбанку, для клієнтів пенсійного віку відкрили спеціальні курси. Сотрудники банка рассказывают, как правильно пользоваться банкоматами, терминалами самообслуживания, интернет-банком, Приват-24. Всех будем рады видеть у нас на семинарах. Приглашаем всех. Дополнительную информацию можно получить в ближайшем отделении Приватбанка. Постійні курси для пенсіонерів відкрили у лютому. Відтоді раз на місяць фахівці банку проводять навчальні семінари, підвищують фінансову грамотність своїх клієнтів. Отримані знання слухачі лекцій закріплюють на практиці. Полтавка Зоя Жарихіна, наприклад, вже оцінила інтернет-сервіс «Приват-24». Оплаты коммунальных платежей еще там не делала, а перевод денег с одной карты на другую уже использовала. Частина полтавців, які відвідують курси, вже давно користуються послугами Приватбанку. Але є й такі, які тільки-но планують це робити. Людмила Федорова – з-поміж них. Нині вона клієнтка іншого банку. На семінар, говорить, прийшла з цікавості. Мне понравилось, что у них, во-первых, 10% годовых, во-вторых, пенсионеры платят услуги, ну там, скажем, коммунальные бесплатно. Какая-то там карточка еще 24, я не в курсе. Щоб бути в курсі, пенсіонери і ходять на семінари, які вже традиційно завершуються чаюванням. Загалом, за картками Приватбанку нині отримують пенсію більше 100 тисяч полтавців. Їх обслуговують у 84 відділеннях. Крім цього, цілодобово працюють 400 банкоматів.